Вегетаційний період просто швидше довше. Так. Із-за клімату вона раніше у нас доходить на 2-2,5, може бути до 3 тижнів. Президент Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу» та гендиректор аграрної компанії ІМК Алекс Лісіцин ознайомлюється із виробництвом яблук на Закарпатті. Французький дистриб'ютор великий свіжих фруктів. Провідний фахівець у галузі агропромислового комплексу засвідчує, що саме Закарпаття очолює рейтинг Українського клубу аграрного бізнесу за індексом ефективності роботи ведення сільського господарства. У цьому Алекс Лісіца переконався особисто. Додає, наша область має великий потенціал у різних галузях, не лише завдяки клімату краю, а й самим підприємствам, які наполегливо працюють, щоб не відставати від трендів України. Різноманіття напрямків дійсно вражає, починаючи від виробництва яблук, яке я сьогодні особисто ознайомився, і закінчуючи іншими напрямками, такими як виробництво часнику, виробництво лохини, виробництво тваринницької продукції. І дуже приємно бачити ті посмішлені обличчя, які задоволені своєю роботою і дивляться вперед в майбутнє з посмішкою. Важливо, що значно збільшився відсоток експорту товарів України до ЄС. Ми постачаємо Європі і зернові культури, і молочні продукти, м'ясо птиці та мед. А це свідчить про їхню високу якість. Це стало можливим завдяки суттєвим змінам, які прийняв уряд за останні 3 роки. Зокрема, автоматичне відшкодування ПДВ при експорті, проведення дерегуляції, скасування багатьох сертифікатів та навіть децентралізація, а ще програми підтримки у галузях тваринництва, сільськогосподарського машинобудування та фермерства, на що виділили більше 5 мільярдів гривень. В уряді Гройсмана спрацювало декілька міністерств, які дозволили українським товаровиробникам бути конкурентоздатними і мати доступ до світових ринків. А це означає, що правильно спрацювало Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики, Держспоживслужба, Міністерство закордонних справ. Алекс Лісіца каже, реформи продовжувати необхідно. Я для себе вирішив, що, скоріше всього, що мій обов'язок, мабуть, зараз не відсиджуватися десь в кущах і розказувати про те, що я класний пацан в бізнесі. І коли поступила пропозиція від прем'єр-міністра Гройсмана, я, в принципі, погодився. Те, що було зроблено за останні 3 роки, я вважаю, що про це треба говорити. І це треба підтримувати, щоб це хоча б не зупинилось в майбутньому, а було продовжено і було логічним шляхом завершено.